Освітня реформа під назвою «Нова українська школа» стартувала. 3 вересня у багатьох чернігівських навчальних закладах пройшли урочисті лінійки. Без набридливого офіціозу, але з традиційним шикуванням, флешмобами, квестами і концертами. У 27-й школі на урочистості зібралися всі. Тут немає другої зміни. Тому великою родиною учні, вчителі і батьки привітали один одного з початком нового навчального року. Першачкам цього року особлива увага. Їх чекають у класах не лише нові парти, обладнання, а й вчителі, які пройшли відповідну підготовку. Нова українська школа починає свою роботу сьогодні, а ми вже готувалися ще вчора. Минулого року ми пройшли навчання, отримали сертифікати, які дозволяють нам приступити сьогодні до роботи. Ми вчили дуже добре ІКТ, ми вивчили його настільки, що навіть екзамени здавали. І пройшли успішно все це. Навчилися самі дуже багато нового. Вчителі радіють, як діти. Такої кількості обладнання до початку навчального року вони не отримували, скільки себе пам'ятають. Ми отримали і комп'ютер, і лего, і різні ігри для дітей, і глобуси, і карти. Всього достатньо для того, щоб можна дітям дати оті нові знання. І зараз, як вчитель, я вже вчитель із стажем пропрацювала, і мені дуже приємно, що на нас звернули увагу, на дітей в основному звернули увагу, що можна дітям щось і показати, і дати. У нас дійсно горять очі від того, що ми це маємо. Як воно буде з хвилюванням, чекають першачки. Я хочу навчитися писати, рисувати. І ще хочу навчитися циферку, писати, малювати, читати. І не тільки цьому навчатимуть у новій українській школі. Я вчитель географії, коли я побачила глобус, телурій, якого ніколи школи не отримували, побачила нові карти, моя перша була така думка, думаю, як пощастило цим дітям. І взагалі хочеться вчителеві і собі особисто переступати поріг школи, тому що ми побачили взагалі піклування держави про наше майбутнє покоління, дійсно реальне піклування. Взагалі українська школа, вона є потужною, сильною, але завдяки такій підтримці, я думаю, що ми будемо давати такі покоління, таких дітей, які дійсно будуть розбудовувати нашу державу вже абсолютно на іншому сучасному рівні. За словами директора школи, нова реформа має матеріальне підґрунтя. Вперше за всю історію мого педагогічного життя отримали саме те, що потрібно для розвитку особистості. Мається на увазі не тільки меблі, а найголовніше – це різноманітні дидактичний матеріал, різноманітні посібники, технічні засоби навчання, які дозволять учневі не просто бути присутньому на уроці. Взагалі, мені здається, таке поняття, як урок, воно вже відійде і буде епохально історичним, а саме вони будуть знаходитися в приміщенні, яке дозволить їм мандрувати, досліджувати, робити відкриття. 3200 чернігівських учнів сіли цього року за парти вперше. Для реалізації концепції нової української школи освітнім закладам міста виділено понад 12 мільйонів гривень. За ці кошти, зокрема, придбали 108 комп'ютерів для кожного першого класу, сучасний дидактичний та ігровий матеріал, зручні меблі. Також до шкіл надійшли проектори та копіювальна техніка.